тут еще один люк, чтобы залить. Там сказать, что оно працюет. Ну да, есть там вот, дырка, куда можно залезть и посидеть. Там иногда собрания проводят. Знаходимось в одному з спальних районів міста. І зараз будемо слідувати в найпростіше укриття, це саме підвальне приміщення житлового будинку. На будинок і в радіусі 400 метрів мешканці можуть сюди зайти. Розрахунок площі 1,5 метр квадратний на одну. Ключі від цих приміщень знаходяться у обслуговуючій керуючій компанії. Тобто ми маємо 12 годин за цей час. Компанія, яка обслуговує цей будинок, має відкрити і підготувати це сховище для того, щоб воно прийняло мешканців. Районні адміністрації перевіряють сховище. Тут вже двері потоньше, видите, не те, що там захисний споруд. Тут, видите, такі простенькі. Також маємо санузел. Це такий наподобі класу навчального. Плакати з радянських часів, але не всі актуальні. Показують дії мешканців у разі, якщо тривога йде по місту. Що треба зробити? Обов'язково треба вдома вимкнути електроживлення квартири, перекрити газ. І взяти свою тривожну валізу і спуститися в укриття. Видите, жилий будинок тут. А там що? Рекомендації для населення тоді в умовах надзвичайної ситуації. Ну, враховуючи, що ще Сталінка будинок, то десь 60-х років. Все залежить від балансу утримувача. Тобто всі мешканці можуть спитати свого керівника ОСББ, наскільки готове. Воно може здаватися в оренду. Якщо потрібно призначення, таке приміщення може здаватися в оренду. Ось за ці 12 годин необхідно все винести і забезпечити його для того, щоб воно прийняло людей. Ну, ці найпростіші укриття розраховані на те, що тут перебування від години до двох. Також маємо другий евакуаційний вихід. Воно більш спрощене, це найпростіше укриття. Воно для того, щоб саме сюди спустились люди і перебували тут протягом 1-2 годин. Це ще з радянських часів, саме тут є ємкість для води, ємність. Працює. Проще зараз в пластикових пляшках воду з собою сюди. На випадок особливого періоду в Київській міській державній адміністрації є запас. Він знаходиться за містом. Ну, у разі надзвичайної ситуації є час, щоб його привезти і забезпечити. 12 годин дається після об'явлення особливого періоду на те, щоб привезти все в готовність. Ви покидаєте свою оселю. Це необхідно вимкнути живлення, електроживлення, перекрити газ, якщо це газифіковане помешкання. По-друге, обов'язково взяти з собою тривожну валізу.